У Сполучених Штатах уперше ухвалили резолюцію, в якій Голодомор 1932-33 років названо геноцидом українців. Одноголосно документ ухвалив Сенат штату Вашингтон. Про це повідомило посольство України в США. Голодомор був геноцидом, влаштованим Йосипом Сталіним і радянським режимом проти народу України, йдеться у резолюції. Нагадаю, у 32-33 роках від голоду загинули понад 10 мільйонів людей. Це приблизно чверть населення нинішньої України.